Деревянный дом, развиток школы, с открытыми информационными технологиями, все больше проводится процесс обучения. И он, этот развиток влияет на все сферы, все компоненты процесса обучения, как основного обучения, так и подготовки методичного обеспечения и контроля качества знаний студентов. Так до недавно процес оцінювання набутих знань студентів був доволі таким трудомістким і рутинним завданням як для студентів, так і для викладачів. Проблема полягала в тому, як і проведення самого тестування студентам, так і особливо підготовка власне, питань і тестів для студентів, викладачам. Це було таким найбільшою проблемою. В цілому, системи для тестування студентів можна поділити на такі дві головні категорії. Це системи дистанційного навчання та системи, призначені виключно для тестування. Саме останні, саме можливості останніх дозволяють бажати краще. Автори цієї доповіді мають великий досвід експлуатації системи електронного тестування у себе в навчальному закладі. А саме використовували систему OpenTest. Система зарекомендувала себе з найкращого боку, але в процесі використання стикалася з проблемами, які потрібно було б вирішувати, а це б вимагало додаткових зусиль. Тому було прийнято рішення спробувати створити свою систему з більшими можливостями, з кращим функціоналом та зручнішим інтерфейсом. Ну, так було створено початок такого часу. Отже, призначення цієї системи було тестування знань студентів. Цю систему було створено, використовуючи сучасні технології, які попередні були випробовані технології, і які потрібно було перевірити на доступність всіх браузерів, які використовуються переважно в процесі, які використовуються переважно в процесі навчання. Тому на цьому слайді ви можете бачити перелік браузерів, які ця система підтримує. В наступному слайді ви можете бачити технології та API, які використовувалися для розробки цієї системи. Основною такою ядром був фреймворк ODM, який це PHP-фреймворк, досить легкий та зручний для розробки і досить є таким легким і він малий за обсягом пам'яті. Тобто сам пакет цієї системи для тестування, він не є дуже таким великим, його можна досить просто швидко завантажити. Ну, з сучасним рівнем інтернету це не є дуже важливою проблемою, але в тих навчальних закладах чи, наприклад, в тих країнах, містах, де з поширенням інтернету не є, є дуже проблематично, це питання вирішується малим розміром цього пакету. Також при розробці цієї системи було використано бібліотеку jQuery Tools, яка трохи дещо розширює можливості простої бібліотеки jQuery. Вона сам надає декілька таких плагінів для додаткових компонентів інтерфейсу. Ну так, якщо детальніше, то воно додає. Ця бібліотека додає модальні вікна, які досить зручно інтегрувати і використовувати в процесі. Так і, наприклад, табуляція на сторінках. Також в цій схемі було використано AJAX-технологію для зручного обміну даними між клієнтом та сервером. Основною рисою цієї системи, в порівнянні з багатьма іншими системами, подібного характеру. Це використання HTML5 та CSS3, що дозволило дещо так осучаснити інтерфейс цієї програми в порівнянні з іншими
подібними системами. Також ця система вона використовує, має де певну аналітичну складову, і власне для цієї аналітичної складової було використано Google Charts API, які дозволяють візуально представити деякі аналітичні дані. На цьому слайді подані основні особливості цієї системи. Ну, як я вже був сказав, це використання сучасних технологій. Також при розробці цієї системи було прийнято рішення використовувати підхід зв'язків один до одного. Так як в більшості систем подібного характеру використовується зв'язок один до одного, коли при створенні тесту потрібно вказати питання і вказувати такий би перелік питань. Це не є дуже таким прийнятним варіантом, так як можуть існувати різні тести, але які мають подібні чи однотипні питання. Саме такий варіант підходу і вирішує ці проблеми. Також в цій системі було використано, застосовано налаштування складності питань. Ну, складність питання в даній системі має три рівня. Ну, простих три рівня базових, це є простим, нормальним і складним. Для створення питань у цій системі було впроваджено HTML-редактор, який дозволяє краще налаштувати власні саме питання, додати стилі форматування, вставити додаткові компоненти, як зображення чи таблиці. Ну, також, як я вже сказав, було використано Google Charts API для візуального представлення аналітичних даних. Ще однією важливою рисою цієї системи було запровадження прав доступу. У цій системі використано три групи прав доступу. Це такі три базові групи прав. Є та група простих користувачів, які мають права тільки до тестування, тобто вони можуть зайти і тільки провести сеанс тестування. Є група адміністраторів, які можуть налаштовувати свою систему, мають доступ до всіх даних. І є окрема група редакторів, які мають можливість тільки створення тестів, створення групи користувачів, яким і надати є можливість надати права до тестування. Гнучке налаштування прав доступу полягає в тому, що коли якийсь користувач створює там чи тест, чи будь-який інший об'єкт даних, то він має тільки він має доступ до цього об'єкту даних. Але в процесі доступ до цього питання чи до цього тесту можуть бути потрібні іншим користувачам цієї ж групи доступу. Тому використано можливість надання прав доступу іншим користувачам тієї ж групи. Ну, на цьому слайді ви можете бачити сторінку для встановлення системи. Також такою важливою рисою це є те, що для цієї системи було створено окремий інсталятор. Тобто це не є такою системою, що просто потрібно її завантажити, розпакувати, може все працює, але додатково потрібно налаштовувати цю систему, налаштовувати конфіграційні файли на сервері, налаштовувати під'єднання до бази даних десь в конфігурації. А для цього був створений інсталятор. На самому початку інсталяції цієї системи йде перевірка даних, йде перевірка налаштування сервера на відповідність до інсталяції цієї системи. Наступним кроком є власне налаштування доступу до бази даних. Наступним кроком є налаштування конфігурації системи, тобто вказання логіну та паролю адміністратора, а також
ну і не апостолька, буде використовуватися для цієї історії. Ну і завершальним етапом є, власне, після перевірки і вказання всіх даних, це є, власне, процес інсталації. Так виглядає успішна інсталяція цієї системи NASA. Після чого можна одразу перейти до цієї системи. Так воно вже буде виглядати після встановлення. На головній сторінці є зразу представлене вікно для входу. Це також є одною з головною рисою, яка відрізняє цю систему від інших систем, адже в інших системах головною сторінкою на головній сторінці розташовані загальні меню, до яких можна так би доступитися. Ну, правда, до них такого доступу одразу не буде, так як потрібно залогуватися. Але це вже є певною такою, як на мене, небезпекою, адже одразу видно структуру цієї системи. А в цьому плані тільки після успішної авторизації можна буде доступитися до окремих компонентів відповідно до прав доступу. На цьому слайді ви можете бачити вже саму систему після авторизації як адміністратора і основні модулі цієї системи. На цьому презентаційна частина завершена, тільки презентаційна. Ще буде демонстраційна. Там де камера була. Було такий
включено додаткову опцію як ключове слово. За цим ключовим словом можна групувати та об'єднувати питання, а також при створенні тесту можна вибирати питання, орієнтуючись по ключовому слову. Так виглядає сторінка для редагування і для створення питання. Для створення вона є аналогічною. Як я вже казав, було також в цій системі застосовано HTML-редактор, ну, за допомогою якого можна досить просто відформатувати потрібний текст, додати будь-які компоненти додаткові, такі як таблиця та зображення. Ну, а також вказати відповіді, і для яких так само можна задати додаткове форматування чи якесь оформлення. Також в цій системі для відповідей було застосовано окрему опцію, таку як затримка відповіді. При цьому ця опція є такою додатковою, і вона означає те, що вивід відповідей буде подано не одразу при висвітленні питання, а з певною затримкою, яка задається в налаштуванні цієї системи. Ну і тип питання. Тип питання має два варіанти, коли тільки на даний момент, коли є тільки одна правильна відповідь, або може бути декілька правильних відповідей. При створенні це є етап створення тесту. На цьому етапі ми можемо вказати назву тесту, здати додатковий опис тесту для зручної орієнтації, що це за тест і що він означає. Також задати максимальний бал для цього тесту. Тобто він може варіюватися залежно від призначення цього тесту. Так що тут зразу діє валідація, яка перевіряє дані наведення. Це вже етап визначення питань для цього тесту. Ми по існуючому вибираємо спільного існуюче ключове слово і вибираємо питання, які хочемо вибрати для цього тесту. Є можливість вибрати всі одразу або окремо вибирати по одному питанню. І на останньому етапі ми задаємо користувачів, яким хочемо надати доступ до цього тесту. В цих налаштуваннях ми можемо задати кількість проб, які ми надаємо цьому користувачу, кількість питань з тесту, які буде вибрано для тестування цього користувача. Ну, це потрібно для того, щоб, якщо ми, нас, наприклад, існує для цього тесту банк питань десь зі 100 питань, ми можемо надати користувачу, ну, наприклад, 20 питань, і тоді при створенні сеансу тестування система вибирає випадковим чином будь-які 20 питань, і це забезпечує різні такі варіанти тестів для кожного з користувачів. Також задати час. Час, за яким буде тестуватися даний студент. І окремо також є пароль доступу для кожного користувача. Це є група адміністраторів, як я вже сказав, група адміністраторів має доступ до всіх компонентів і всіх даних, тому пароль не є потрібен. Ну, ще також зараз продемонструю, власне, як проводиться сеанс тестування. На самому початку ми вибираємо предмет та тест, який ми хочемо пройти тестування. Відбувався процес підготовки питань, тобто з бази даних обиралася та вказана кількість питань, яку ми вказали, і сформувалися в окремий тест. Це вже так, саме вікно тестування виглядає, де вказано загальний процес ведення даних. Ми можемо навігуватися між тестами, між питаннями, переходячи від одного до іншого. Також вказано, є секундомір, таймер, який вказує час до завершення тесту.
і ми можемо, після вказання якоїсь відповіді, ми маємо написано відповісти, ця відповідь буде врахована, вона вже зберігається в базі даних, і ми можемо одразу навіть завершити тест. При завершенні обраховується загальний бал для цього тесту, ну також 100%. Вводяться додаткові дані у вигляді, скільки користувач витратив на цей тест, ну і скільки було призначено різних даних для цього тесту. В системі також подана, вона може показувати дані результату тестів, які можна поділити такими виокремлені дві категорії. Це вказати результати за фактом тестування і за користувачем. За користувачем ми просто вибираємо користувача, по якому ми хочемо переглянути його результат. На цьому модульному вікні ми можемо бачити сам процес тестування, тобто ті питання, які були показані користувачу, і власне як ці користувач на них відповів. Ті, що виділили лінії червоним, це і ті відповіді, на які користувач відповів. Ми прямо є модулем є аналітика тестування. В цьому модулі ми можемо вибрати чи певну групу, чи певну користувача, для якого хочемо проаналізувати його тести. Ну, цей модуль відображає таку загальну характеристику. Балку по тесту, ну, відсоток кількість проб, дату тестування, показати кількість відповідей з кожної категорії вірної відповіді, невірної відповіді, а також частково вірної відповіді. Тобто, коли задано декілька варіантів, можливо, декілька варіантів відповіді, але користувач вказав тільки певну кількість. Ну і ці дані ми можемо зразу вивести на графік. Хотя выглядит очень симпатично, да, только вот
такие симпатичные, такие светлые пятнышки с... Вот, и еще один момент, когда показывается текст вопроса с вариантами ответа. Мы не сможем сейчас быстро туда вернуться, сможем. Там слева большое такое пустое поле, да? И в него явно что-то просится. Да, вот, видите? Слева под логотипом фактически. Ну, это право. Лево вы убрали. Верните лево назад. Если на него ничего не запланировано, здесь бы очень хорошо смотрелся вертикальный список вопросов, но это, собственно говоря, не я придумал, это копипаст с парочкой систем тестирования. Навигация. А? Ну, навигация. Да, навигация по вопросам по вертикальному списку, здесь бы, ну, вот очень и место под нее есть, и она, кроме всего прочего, это, так сказать, вид всего теста с птичьего полета, то есть, что я ответил, что я не ответил, это было бы, собственно, это были бы эти вот два комментария. Так, разумеете, в этом варианте цей блок, он расположен по центру, просто так транскомпонувался, что оно выделяет так, как оно с одного боку, а с другого боку я пустил. Дефект, проект. Так, он по центру. Все равно этот вертикальный список, он вообще был бы неплох. Так, все какие-то зауважения? На чому написано і ну, на чому? Де опубліковано, чи не чи опубліковано? Ну, написано на PHP з використанням фреймворка CodeAnta. Ще поки що ніде не опубліковано. Процес створення сайту ще. Ну, ліцензія GPL написано. Так, ну як якщо ліцензія GPL, то як воно ніде не опубліковано? Копірайти там мене насторожує. Я имею в виду, если лицензия GPL, значит должен быть где-то исходный код, по идее, да, выложен? Лампа, дом. Раз это лицензия GPL. Планируется. То есть планируется распространять это под лицензией GPL. И есть сразу наступне питання. Ну от, скажем так, якого з вашої точки зору? Так, скільки людей працюють на той системі? Ви? Один? Ні, ну. На цій системі взагалі працює також і я, і співавтори цієї доповіді, і власниці. Ні, ще двоє. Ще двоє, троє разом. Так. Троє людей. Як ви вважаєте, яка це є версія вже цієї програми для вас? 08, 01, 1, 23. Ну, за мною, так як я зараз. Традиція гну, от, до одинички. Одиничка це ідеал. Так, в такому варіанті тоді десь 0,9. 0,9. Можна, я тільки результати тесту покажіть, як воно. Тоді я задам питання. Так, ви куди середню школу закінчили? Прошу? Середню школу куди закінчили? Іде. У Львові? Львові. Ну, то я закінчив середню школу набагато раніше. Десь в 65-66 роках моя вчителька української мови, коли вчила нас, я в Рівненській області вчився, там жахливий суржик був і лишився. То коли вона нас вчила, то вона казала, що різною може бути дівчина хлопцю, а відповідь може бути правильною або неправильною. То я вас дуже прошу, то запам'ятайте це правило від моєї Ірини Родіонів. Вірною може бути тільки дівчина. Спочатку сленгу. Сленгу воно так ходить, але це не точно. Ну, поки ви ще. То можна поміняти, я думаю, одним ударом. То це ще може бути, але далі то вже нізя. Правильно, неправильно. Все, зауваження.